Паркутани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та гість каналу Саша! Всім привіт! І сьогодні у нас рубрика «Хлопці підбирають парфуми дівчатам». І навпаки, я підбираю Олі, а Саша підбирає Марині. Це відеопарне, наша підбірка вийде на каналі у Марини Імбир, тому переходьте за посиланням і ви побачите нашу підбірку. До речі, Оля відкрила свій ютуб-канал Ольфатіво, також посилання залишу в інфобоксі, переходьте та підтримуйте український контент. Ми дівчатам придумали 5 категорій, вони мають їх рознести за своїми категоріями. Це камерні родинні посиденьки, складні бізнесові перемовини, гра в монополію або з друзями, романтичний вечір з коханою людиною та театральна вистава. А дівчата нам зробили трошки по-інакшому. Вони підібрали 4 аромати, мені 4 і тобі, Сашко, 4. Так. В мене відповіді Саші, і прям тут написано якийсь такий, знаєш, посил від Олі та Марини, що вони мають на увазі. Ти будеш слухати свої аромати і зачитувати мої відповіді, а я твої. Так буде. Добре. Цікавіше. Окей, ну що ж, поїхали. Перший аромат для Саші. Дуже цікаво. Від Марини Імбир. До речі. До речі. В тебе скільки ароматів? 6. Угу, тобто... 6 твоїх. 6 моїх ароматів. Оля мені надіслала 6. А Марина тобі 5. Що з цього висновок? Який можна зробити? Що мене люблять більше? Оля, я тебе люблю. Окей, номер 1. Чим він тобі пахне? Мені здається, я приблизно знаю, що це... Або чим би це могло бути. Це дуже схоже на Терре д'Ермес. Дуже. Дуже схоже, але воно більш солодке. Мабуть, за рахунок солодких цитрусів. Апельсини, мандарини, щось з цієї опери. Угу. Ой, ну, я з тобою повністю згоден, нічого додати. Профіль Терри. Цікаво, чи порівнює цей аромат з Террою. Можливо, але в цього зовсім інший характер. В цього більше пристрасті, це взагалі схоже на італійську парфумерію. Так, угу. Да, ти вгадав? Окей, це... А який бренд міг це зробити? Що ми знаємо про італійську парфумерію? Це точно не Acqua di Parma, тому що не вистачає природності. Угу. Вони все ж таки рухаються в бік природності. Це... Точно не Теренці, тому що вони рухаються в бік грошей і гучності. Всім продати всього побільше. Це досить нішова композиція, тому це навряд чи якийсь Прада. Окей. Ну, не будемо томити наших глядачів. База пачульна досить. Амбра. Угу. Ну, дуже Терре д'Ермес. Окей, круто. Відкриваю. В тебе номер 1 від Марини. Це Буа 1920 Венто ді Фьорі. Квітковий вітер. Або дихання квітів. Куди ти це все знаєш? Ну, логіка. Венто. Вентилятор. Те, що воно має дути. Фьорі. Окей. Квіти. Окей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як дійсно він називається. І чи Сашка правив, чи ні. Окей, Саша, ти десь у соло-подорожі поїхав дивитися світ містами та пейзажі інших країв. Об'їздив Європу, трохи зачепив Схід. Тепер плануєш кудись в Шотландію чи Ірландію, подалі від людей. У місце, де спокійно і нема галасу, лиш вітер і небо. І Терра. Та яка Терра? Ні, це могло бути Террою, але воно занадто гарно, щоб бути Террою. Окей. Віддаю тобі. Носи.
Згадуй, Марина. Дякую, Марина. Окей. Тепер мій давай від Олечки. Ти починай, а можна я передам привіт Олі? Привіт, Олі. Оля, бажаю тобі успіхів твоєму каналу. Ти дуже позитивна. І саме позитивні блогери зараз, в даний час, мене радують. Мені завжди ви піднімаєте настрій. Продовжу в тому ж дусі. Давай же мені. Тримай. А ти собі не наносиш? Мені не треба, я знаю. Я думаю, що тут є якась фіалка. Дуже люксове звучання. Давай. Ну, я тебе відпривітав, якби було з чим, але ні. Що це? Кажи. Це Флорієнталь. Ком де Гарсон. Чи Флорієнталь. Але я думаю, що Флорієнталь. Окей, може бути так. Тепер гарний, квітковий. Цікаво, чи є там фіалка, чи нема. Щодо фіалки не впевнений, але воно мені дуже ясно пахне сливою. Сливою і ладаном. Ну, тому що там ладан не відчуваю, все, а слива... Все обертається навколо сливи. Ти зараз сказав, 100% відчуваю таку дуже лайтову сливу. Гарний, приємний, можливо, навіть трохи пудровий зараз. Прикольний, поношу, дякую велике, дуже романтичний. А що вона написала? Чи вона нічого не написала? Написали. Флорієнталь ком де Гарсон. П'ятниця вечір. Юра з друзями в приємному барі. Неповторна музика, розмови, аромат віскі, диму. І кожна... А, і можна не думати про час. Не можна думати про час. Можна не думати про час. Можна не думати, а можна і думати. Коротше, не думати. Ти знаєш, Оль, що я хочу сказати? Ну, якщо в мене, знаєш, завжди походи в бар, це завжди алкоголь, якісь веселощі. І ніколи такого, знаєш, за життя ми з друзями не розмовляємо. Це просто якісь такі... До речі, щодо бару, там відчувається якась легка алкогольність. Якась силова настоянка. Сливовий лікер. Гарний. Але він мені не про бар. Він мені, напевно, більше про себе. Коли ти... цей аромат для мене більше, коли ти сфокусований на собі, він для мене більш медитативний. Він не в люди, не хочеться цим ароматом ділитися з друзями, ділитися з людьми. Тому що коли ми в соціум виходимо, мені особисто хочеться чогось гучного, такого, знаєш, щоб люди відчули, що я тут є. А це таке, знаєш, більше для мене, для комфорту. А відчувається якась азійське, щось японське? Комдегерсон, це ну, так, японський бренд, ну, якщо не помиляюсь. Гарнюній, цікавий, прикольний. Зараз він в базі звучить краще, ніж на початку. Прикольна штука. Бачив фухом яскраво червоного кольору. Ні, не бачив. На Юра, носи задоволення. Дякую. Номер 2 від Марини. Сашку. Сьогодні не підносиш ти отак, як інтелігент такий. Англічанин. Англічанин в ефірі. Як настоящий сомельє такий. Прикольний. Гарний. Так. Момент. Якщо тобі не сподобається, я відберу в тебе. П'ять років по тому. Саша думає, що сказати. Чекай. Зараз трохи розійдеться, воно занадто насичено. Якщо воно не розійдеться, то розійдусь я. Далеко не розходься. Давай. Та кажи, Русіка, що ти грієш. Та зачекай, ну, дуже насичено. Мені здається, це дуже популярний сучасний профіль. Щось з молекулярної парфумерної кухні. Угу. Це міг би зробити Баруа. Ти думаєш?
Я майже впевнений. Ну, це не барва. Така досить агресивна мінеральність, якісь металеві ноти. Я думаю, що вони намагаються обіграти якийсь мінерал чи метал. Ну, добре. Чи ще скажеш? Так, скажу. Відчувається шафран. Це? Ні, не тропи мене. Відчувається шафран, якісь, я впевнений, що тут заявлені якісь металеві ноти. Угу. Можливо, ще якісь спеції по типу кардамону. Можливо. І назва це від бренду Мансера Сахаріан Вінд. І що ж пише Марина? Кінець вересня, початок жовтня. Ти, Сашко, мчиш на мотоциклі за містом, крізь алею пожовклих дерев. Листя виривається з-під коліс, а сонце сяє на ньому, роблячи те листя золотим. Серйозно? Мансера? Прикольний. Він дійсно мінеральний, і тут, в нього тут багато повітря. От все, що я можу сказати про нього. Ти відчуваєш, що ти мчиш восени на мотоциклі, оце шарфік назад, оце все, ти такий вум-вум-вум. Коси назад. Да-да. Дуже дякую, наситому задоволенням. Окей. Мансера таке робить? Так. Шок. Шок. Гарно, гарно. Дякую, Марина. Давай, дякую. Наливай мій аромат від Олі. Достатньо. Тримай. Ух. Щось гучне? Не те, щоб дуже гучне. Блін. Це 100% ніша. Воно якесь мені таке молочне. І спецієве якесь. Воно дуже приємно, Оль. Я не знаю, що це таке. Я не чую жодної ноти. Воно просто приємне мені. Я чітко... О, зараз дим пішов. Я чітко чую про те, що написано отут. Можливо, через те, що я знаю, що це. А зараз якийсь сигаретний дим пішов. Оця приємність на початку увійшла. І зараз пахне реально цигарками. Це, блін, ну про цигарети оцей cigarettes, блін, а від Елдо. Це cigarettes, це від Елдо? Ні, тут не вистачає квітів. Угу. Ну, от... Жасман ets cigarette, він же ж пахне затушеним. Угу. Не домом, ну я думаю, що на це фоні... Елдо. А від цих cigarettes. Ну, прикольний, але... Але якщо в Елдо тютюн сигаретний, то тут відчувається, точніше, цигарковий, тут відчувається дорогий тютюн так, для паління. Так, гарно. А там прям гарно. Попіл. Олечка, гарно, прям уважно. Респект. Я відчуваю тут молочність, але... Молочність не чиста, вона кавова. Це якийсь кавовий напій. Угу. Прикольно, прикольно. 100% ніж. Ну давай, розкривай. Карта. Що це? Це Ательє Колонь. Кафе Туберос. Оля, дякую за аромат. Кафе Туберос дуже цікавий. Я мріяв познайомитися з ним. Туберози тут такої не відчуваю, але кавові... Зерна є. І я відчуваю чомусь сигаретний дим. Такий лайтовий, приємний. Не попільничка. От якийсь не попільничка. Такий, прям ще, напевно, не спалений оцей тютюн. Але досить насичений, як для полоню. Можливо, якась концентрація. Номер 3 від Марини. Тримай. Оу, щит. Тут не про щит. Мені пахне туберозою якоюсь.
квітами якимось, тепер шкірою лайтовою. Тобі чим? Мені це й також трохи пахне хімічною промисловістю. Угу. Прикольно. Знову якась металевість, можливо, в мене якісь проблеми з нюхом. Також досить популярний нині профіль. Угу. Синтетичної, так нарочито синтетичної парфумерії. Це не погано, це не добре, це просто факт. А мені він... Гарячий, дуже шафрановий, трохи перцевий. Якась дуже легка цитрусовість синтетичного пластикова. Ну ти нанюханий. Можливо, це пластикові бергамоти. А я в плані, що ти дуже досвідчений, а не те, що, тобі добре в цьому житті. Окей. Мені здається, це присвячено якомусь металу. Угу. Не знаю, чому він присвячений. Я відчуваю таку туберозу, трохи шкіра. Це від бренду Boa 1920 Centenario. Століття. Угу. Century. Да? Так. Це, Марина пише, про вихідний день. Є справа, але то приємна справа. У тебе гарний, легкий настрій. Отак. Зараз, коли вже все розійшлося, воно пахне дуже косметично-декоративно. Угу. Там помади, пудри. Олівець. Можливо, там в піраміді заявлені або... Корінь ірису, або ірис, або просто якісь пудрові ноти. А мені ще тут пахне зірочкою тільки що. Оцією радянською. Можливо, так грає... Що так може грати? Лавр? Ні, не лавр. Зірчатий аніс, можливо. Ну, коротше. Кокосиком пахне трохи молоч. Дуже це, цікавий, багатогранний аромат. І тут є припис. Саме цей аромат Марина рекомендує спробувати у спеці, тому пахне дещо інакше і також красиво. Знаєш, це коли ти зранку пішов на пляж, угу. В ньому, угу. Тому що є якась пляжна тематика, а ввечері в ньому ж пішов до театру. Круто. Погнали далі. Третій аромат від Олі мені. Боже, що це таке? Мені зараз трохи медичним пахне. Стоматологічним кабінетом. Але це не бакара. Ні, не бакара. Це не бакара, і бакариного тут нічого немає. Але... Ну, я думаю, що якщо Саша любить пенхаліганців, або аткінсенців, або... Тут шафран 100% є. Це не пахне як британська парфумерія. Воно не занадто, воно не чопорне, воно досить експресійне. Експресивне. Шкіра. Шафран, шкіра. І якийсь холодок. Що може давати холодок? А холодок може давати... Певно, трави якісь. Ну, такі, є легка ментоловість. Якісь ментоловість, да, тут є. Прикольний. Який бренд би це міг зробити? Ну це ніша 100%. Ну так. Не знаю. Ну я, знаючи хто це, прям дуже чітко. Ну кажи вже, давай. Це Квінта Канто. Кураро. Ну тому що ти... Зцілення. Тобі... Ось тому воно тобі пахне медициною, тому що це зцілення. Ну, це твій улюблений бренд, не мій. Не улюблений, але я дуже ніжно відношусь до робіт Теренси. Теренси, окей. Ну, вибач, мені не заходить, тому цей пробник відлетить Саші. Да, тобі. Взагалі... З Мариною дуже схожі смаки, я так бачу. Взагалі, ми зараз про Олю балакаємо, не про Марину.
Мені Оля надіслала це. 6 ароматів, а тобі 5. Понятно? Виріжеш потім. Позор. Ні, не виріжу. Окей. Окей, друзі. І наступний аромат. Тобі. Я все одно не бачу. Да. І що? Я не знаю цього аромату. А бренд ти знаєш? Так, в мене навіть є один парфюм від цього бренду в колекції. Ну що, інтелігенти, давай. Шафрано кардамон. Все? Ні, не все. Це вже схоже на французьку парфумерію, до речі. Угу. Не вистачає пристрасті. Угу. Дуже флегматично. Якісь мінерально-металеві ноти. Знову, бо що зі мною сьогодні відбувається. Як я сказав, шафрано-кардамон. Не солодкі цитруси, трохи гіркуватий. Угу. Все? Та ні, не все. Хто це міг би зробити? Що ми знаємо про французьку парфумерію? Це багато хто б міг зробити. Ой, він мені, ти знаєш, я відчуваю тут шафран, дійсно має бути, 100% має бути. І він якийсь такий спеціво-обтікаємий для мене. Мінеральність, металевість чуєш? Так, мінеральність є, металевість не чую. Прикольно. Давай не будемо гаяти часу. Дуже металево. Мені здається, навіть флакон має бути якогось такого кольору. Металічний, металевий, щось таке. Там щось є таке. Метал. Флакон є метал. Окей, цей аромат від бренду Les Liquid Imaginaries. Liquid називається, 22-го року. Це світський раут ввечері, напівформального типу. Аромат заявить, що ти, Саша, прийшов і не одною рукою ліплений. Дуже критично. У той же час ти будеш налаштовувати людей до себе. І якщо бренд французький, то значить Le Liquid Imaginaire. Оця літера S не має читатися. Ти видібнувся? Окей. Як правильно читається, знає тільки пані Світлана з каналу «Жінка Аромат». Переходьте. Привіт їй. Переходьте на канал «Вчіть французьку мову». Я теж перейду. Понятно? А тебе попрошу, щоб вона заблокувала, щоб ти не дивився нічого. Так, добре. Дякую. Наступний аромат для мене. Наступний аромат для тебе. Від Олечки. Він якийсь трохи лакофарбовий. А тепер трави чутно, сухі трави. От прям трава травою, висушена на сонці. А спочатку чомусь фарбою понесло. Прикольно, от зараз взагалі, тупо сіно. Сіно, яке висушене на сонці. Носив би таке. Я б спробував його поносити. Він мені подобається. Мені сподобались всі аромати від Олі, окрім Quinto Canto. Гарний, також думаю, що ніша. Кажи, що це? Patricia de Nicolai. Прикольно. А як називається? Incense Oud. Боже, а я не відчуваю тут оду. Ти відчуваєш тут оду? Я відчуваю тут дуже багато інсенс. Ну, інсенс може. Але ладан так, але 100% не. Його вона так якісно замаскувала. Так, він дуже травний, гірко-травний, трохи аптечний. Мені дійсно просто висушена трава. Оці бабусині зв'язки трав'яні. Угу. Для чаю на зиму. Так, так, так.
Окей, і ми переходимо, друзі, до Джокера. Твій Джокер від Марини. Цікаво. Він в такому остатомайзері. Ніхто не знає, що це. Про це знає тільки Марина. Угу, вона потім напише, і ви вже побачите це на екрані. Оху! Ой, мені здається, що я знаю це. І я знаю що це. Це почерк Пенхаліганс. Лавандова історія, зелено-лавандова. 100%. Це лавандова. Ванда on the rocks. Ні? Ні, це схоже на лавандулу Пенхаліганс. А. Тому що Lavender on the rocks інше зовсім. Він же ж про прання, про чистоту. Ну, лаванду тут гріх не впізнати, вона дійсно тут є, дуже щитується. Що за бренд, не знаю, якщо ти вивчав аромагайд Марини, можливо, вона в неї є. А ну кажи, ти вивчай її аромагайд? На жаль, ні. Заблокировав. Класичний британський чопорний фужер. Але гарний. Дуже гарний. Мені дуже подобається, дуже круте. Цікаво, що це. Блін, напишу Марині, що скаже. Гарна лаванда, дуже гарна. Трохи цитрусів. Вона така сухотравна. Зараз. Дасть фору навіть Том Форду Лаванда Екстрім. Я ставлю на те, що це лавандула by Пенхаліганс. Окей. Можливо. Це б могло ще бути Brilliantly British, але не вистачає тофі, щоб це було Brilliantly British. Сашка, ти молодець, ти шариш. Дякуємо дівчатам за аромати. Оля, мені сподобалось все, окрім квінтоканто. Все останнє буду носити, але квінтоканто піде до Саші. Мені сподобалось абсолютно все. Які дуже... твій фаворит? Які ти... Мені лаванда дуже сподобалася. Там. Лаванда також на першому місці. На друге місце я, мабуть, відніс Centenario Bois. Друзі, дякую, що подивились. Дякую, дівчата, за такі круті штуки. Розношу, напишу вам фідбек, а можливо, залишу коментарі. Дівчата, дуже вам дякую. Досвід неймовірний. Для мене це перші сліпі затести в житті. Серйозно? Так. Окей. Напишіть в коментарях, чи хочете бачити Сашка далі. А я хочу тобі зробити, Саша, комплімент. Ти дуже круто розкладаєш аромати на ноти. Це... Нанюханий. Так, ти нанюханий, а я трохи намаханий. Окей. Котани, до скорих зустрічей. Приєднуйтесь до барахолки. Там ви можете не тільки купити, але й продати свої аромати. Бережіть себе. Тримайтеся, ми скоро переможете. Ви суперсильні. Їх вас дуже любимо. Пока-пока. Бувайте, до скорих зустрічей. Доброго вечора, ми з України.